Історія цієї дівчини облетіла всі засоби масової інформації не лише в Україні. Студентка Києво-Могилянки, яка запускала безпілотники і виявляла ворожі позиції за лінією фронта, для когось – героїня і взірець, для інших – загроза, для третіх – абсурд. Адже війна та жінка для більшості речі несумісні. Директорка Центру підтримки аеророзвідки, активістка, доброволиця АТО Марія Берлинська сьогодні у гостях 9 каналу. Мої вітання. Вітаю. Отже, жінки в секторі безпеки і оборони. Чому це не просто можливо, а й вкрай необхідно зараз? Все дуже просто. Ми знаходимося в стані війни. І акцент має бути в секторі безпеки і оборони, як і в будь-якому іншому секторі. На професіоналізмі, на професійних якостях. Це відбувається в передових країнах світу, в передових арміях світу. Це відбувається в США, відбувається в Ізраїлі. Чому це не має відбуватися у нас? Ну, якщо говорити, що у війни не жіноче обличчя, це в минулому для нас? Це кліше. Кліше. Стереотип. Звичайно, війни не людське обличчя насправді. Але якщо війна прийшла у ваш дім, то ви завжди робите вибір. Воювати чи не воювати – це абсолютно не залежить від статі. Так само, як від статі не залежить волонтерство. Під час Другої світової війни, тільки за офіційними даними, близько 800 тисяч жінок були на бойових позиціях і воювали. Але потім знову була запущена фраза про нежіночу справу. Це не людська справа, але ми вимушені воювати. І зараз важливо, щоб воювали професіонали. Якщо говорити про вас, як про особистість, ви стали для когось прикладом? Я не знаю. А чи були у вас приклади? І не думаю про це. Звичайно, передусім моя родина. Ну, добре. Давайте поговоримо про той флешмоб, який ви започаткували на своїй сторінці у Facebook. Більш детально, будь ласка. Флешмоб доволі простий. Ідея флешмобу виникла буквально кілька днів тому. З інформаційного приводу був ефір на Плюсах, де я сказала свою думку з приводу дуже багатьох таких нагальних питань, як на мене, в суспільстві. І цей ролик, він розійшовся, став таким доволі вірусним. Та? Зараз там десь до 500 000 переглядів, якщо сплюсувати всі ресурси, де він був поширений. І для того, щоб це не залишилось на рівні інформаційної піни, та, то поговорили і забули, було вирішено зробити такий флешмоб. Мені тільки там за один день десь кілька тисяч підписників додалося у Фейсбук. Просто конвертувати це потрібно було в щось. Позаяк в політичну якусь кар'єру я не збираюся конвертувати, мені важливо конвертувати це в ту справу, яку я займаюся. Це аеророзвідка, це безпілотники, це ті тези, які я повторюю день від дня вже от третій рік, про те, що в 21 столітті потрібно воювати технологіями, а не людьми, не людськими життями. Що це рятує життя, що це дає можливість бачити повністю поле бою, а відповідно розуміти позиції російської армії, розуміти, звідки по нам стріляють. І відповідно це безпілотники, яких катастрофічно не вистачає на фронті, навіть самих примітивних китайських коптерів. Якщо говорити, що їх не вистачає, але бюджет так званий буремної війни на Сході доволі високий в Україні. Чому це факт, і ми, так, і ми всі платимо податки. Я з вами згодна, але це питання не до мене. Я не контролюю бюджет на оборону, який виділяється, який росте рік від року. Але я знаю, що вам телефонували навіть після ефіру на Плюсах певні генерали і щось казали. Що саме казали? Ну, адже... вітали з таким ефіром. Ну, з... Чесним ефіром. Знаєте, ну відреагували насправді по-різному. Я розумію, що я нажила якусь певну кількість ворогів високопоставлених. Разом з тим дуже багато людей відгукнулися, підтримали особистими якимись повідомленнями, почали поповнювати рахунок Центру підтримки аеророзвідки. От зараз вже закуплено 2 дрони за кошти Євромайдан Лондон. І я сподіваюся, що на наступному тижні я повезу на фронт мінімум 3-4 дрони, ще буде докуплено декілька.
Тому це мало результат. Ну, а те, що комусь не подобається, що я кажу, ну, це їхні особисті проблеми. Якщо казати про вартість одного дрона, це скільки? Ну, це тема така дуже обширна. В середньому. Почнемо з того, що у нас, ну, що військових дронів, як таких, в Україні досі немає. Військові дрони, їхня вартість вимірюється сотнями тисяч доларів. От. Ну, принаймні, якби зараз їх немає. Російська армія їх використовує. Ми дуже відстали в цьому плані. Ми використовуємо абсолютно цивільні дрони. Вартість їх може вимірюватися в кількох тисячах доларів. Вартість отих, ну, літаків, наприклад, які ми робимо, це авіамодельки, це фактично іграшки. Більш-менш якісний безпілотник зараз в Україні починається десь від 10 тисяч доларів. Комплекс мається на увазі. Ті дрони, про які я кажу, це звичайні китайські коптери, призначення яких знімати панорами міст. Але які дають до кількох кілометрів дистанції і дають можливість побачити хоча б ворога, врятувати життя. Так, ну тому що в деяких моментах лінія розмежування – це там кілька сотень метрів. От, і це допомагає. Це вимірюється 800-900 доларів. Тобто це насправді в масштабах оборонного бюджету – це, ну, це просто копійки. І давно пора забезпечити там… Кожен, як на мене, кожну якусь роту таким звичайним тактичним іграшковим китайським дроном, принаймні. Інакше кажучи, оборонний бюджет розкрадають, так? Капітан, очевидність? Очевидно, звичайно, так. Ну, про що мріє Марія? Ну, це, напевне, була якась така поетичне питання. Ну, ви в поетичному місті перебуваєте, на Дніпрі. Так, гарне місто у вас. Про те, щоб моя робота в плані аеророзвідки була непотрібною. Це означатиме, що успішно працює державний механізм. Але, на жаль, це станеться, скоріш за все, не так швидко, як ми про це мріємо, так? А найголовніше – про громадянське суспільство, яке контролюватиме свій бюджет, контролюватиме своїх політиків, і не дозволятиме продовжуватися цій війні, програвати цю війну. От, не дозволятиме ці тяжкі, болючі якісь речі, які над нами просто відбуваються. Незрозуміло, хто нестиме відповідальність. Я дуже хочу, щоб нарешті почали, як я вже говорила на плюсах, я хочу, щоб почали звучати прізвища, і щоб політики, які зайшли туди і нібито представляють нові обличчя, перестали мати ілюзії, що вони влада, щоб вони починали розуміти, що ними прикриваються, що є важкі політичні ігри. І передусім потрібно називати прізвища, карати тих, хто розстрілював на Майдані, карати тих, хто почав в цій країні війну, дозволив і призвів до війни. От і все. В цьому корінь всіх наших проблем. Я мрію про громадянське суспільство, яке контролює свою владу. А якщо казати про громадянське суспільство, чи достатня кількість людей вже подорослішала, чи нам ще потрібно рости і рости, аби стати демократичною державою? Я думаю, що цей відсоток буде збільшуватись. Він зараз критично малий. І тому це настільки важко. Тому та частина людей, які відносяться до цього громадянського суспільства, тому їм настільки важко. Тому що вони борються з дуже великим звіром і стикаються з тим, що переважно якби, якісь добрих там, 80% людей не мають до того, і вони байдужі. Але серед них є ті, які прийдуть на сторону світла. Україна рухається майже вже 12 років демократичним шляхом і 3 роки у стані війни. Цього не вистачає? Цього терміну недостатньо, аби... А чому ви думаєте, що 12 років рухається демократичним шляхом? Ну, це відлік від помаранчевої революції? Так, принаймні. Можна брати відлік таким чином і від там, 91-го року. Але насправді ні того терміну буде недостатньо. Я вважаю, що більше того, що ці процеси, вони тільки-тільки зараз якісь почалися тектонічні сули. Ледь-ледь помітні. Ну, будьмо реалістами.
якісь демократичні процеси в західному світі, на який ми орієнтуємося, тривали століттями. У нас це відбулося так, у 91-й рік, і все. От незалежність, що знає робити. А зараз ми платимо цю ціну і будемо її платити ще якийсь час. Якщо, дивлячись наш ефір, з'явилися люди, які готові допомогти, куди рухатися, куди стукатися? Рухатися в інтернеті на винахід Цукерберга, Фейсбук. Можна зайти на мою сторінку, яка підписана моїм іменем, власним, Марія Берлінська. Подивитися один з останніх постів, там є флешмоб. Люди поширюють, тегаючи, називається флешмоб «Око небесне», і тегаючи інших своїх друзів, поширюють цей флешмоб. Можна допомогти, там не обов'язково давати якісь космічні суми, можна дати 50 гривень, там можна дати 20 гривень, це не суттєво. Важливо просто зробити свій вклад. І ви будете знати, що частина вашого дрону десь використовується солдатами, десь на передовій лінії, дозволяє їм бачити. Якщо хтось захоче напряму звернутися, куди? Написати мені, я відповідаю на всі особисті повідомлення, навіть на ті, які йдуть в папку спам. Ну добре, дякую, що знайшли змогу і завітали і до нашого міста, і до нашої студії. Слава Україні! Героям слава! А нашим глядачам нагадаю, що у гостях 9 каналу була активістка, доброволиця АТО Марія Берлинська, до того ж директорка Центру підтримки аеророзвідки.